Сьогодні білизна для нас є базовим елементом гігієни, моди та еротики, але шлях до неї був дивовижно болючим. Коли вперше жінки спробували одягнути щось схоже на сучасні труси, вибухнув один із найбільших моральних скандалів в історії. Церква гриміла про вічне прокляття, лікарі лякали безпліддям та гістерією, а суспільство бачило в жінці в штанях повію або небезпечну революціонерку, яка зазіхає на чоловічу владу та статус. Чому ж цей елементарний шматок тканини викликав таку бурю? Привіт! Вітаю на каналі Деталька. Сьогодні ми розкриємо приголомшливу таємницю, чому невинний предмет гардеробу викликав люту моральну паніку і яка саме повсякденна річ, зовсім не пов'язана з модою чи медициною, за один день зламала опір церкви та змусила жінок вдягнути білизну. Додивіться до кінця, у самому фіналі цей пазл нарешті складеться. І так, про все по порядку. Перші жорстокі табу в цій інтимній історії виросли з глибокого чоловічого символізму та релігійних страхів. У стародавньому світі та в середньовіччі все, що мало дві окремі штанини, вважалося виключно чоловічим привілеєм. Римські солдати та гладіатори прикривали своє чоловіче господарство за допомогою настегнової пов'язки. Чоловіки бруківку топтали, працювали в полі, гасали верхи та билися мечами. Штанини символізували рух, дію, силу та біологічне утвердження мужності. Жінці ж відводилася зовсім інша роль – бути статичною, захищеною спідницею, яка слугувала символічним куполом домашнього вогнища. Спроба вдягти будь-що між жіночі ноги вважалася зазіханням на чоловічий статус і порушенням природного та Божого порядку. Біблійна книга Второзаконня однозначно забороняла жінкам носити чоловічий одяг. А оскільки будь-яка білизна тоді мала штанини, її автоматично зараховували до чоловічого гардеробу і таврували як гріх. В додаток за релігійними табу та високим чоловічим символізмом ховалася куди прозаїчніша суто побутова правда. Перенесемося у 18 чи 19 століття. Жіноче вбрання тієї епохи – це не просто сукня, яку можна накинути за 2 хвилини. Це був монументальний інженерний шедевр. Важка спідня спідниця, жорстокий корсет із китового вуса, залізні каркаси та криноліни вагою в кільканадцять кілограмів і безліч шарів цупкої тканини. І ось уявіть момент, коли дама в цій конструкції відчуває цілком природну потребу. Якби на ній були класичні закриті труси, звичайний похід до туалету вимагав би виклику 2 служниць, півгодини болісного роздягання та повного розбирання всієї цієї багатокілограмової вежі. Ну а потім ще й вдягання назад. Тобто відсутність білизни пояснювалася чистою прагматикою та банальною зручністю. Жінка просто ставала над нічним горщиком або спеціальним отвором у підлозі, піднімала спідниці, і справу було зроблено без жодних зайвих маніпуляцій. І так, де ж відбувся перший зухвалий замах на століттями недоторкану свободу під спідницями? Якщо ви подумаєте про спальні поважних матерів сімейств чи шафи богобоязливих аристократок, забудьте. Справжня революція спалахнула там, де будь-які моральні правила тріщали по швах – в італійському відродженні. У Венеції 16 століття місцеві вишукані куртизантки раптом вирішили прикрити свої апетитні зони та звабливі округлості ніжним шовком. Під прозорі сукні вони почали надягати дивовижну річ – кальсоні – короткі шовкові панталони до колін. Навіщо? Тут був тонкий, майже диявольський розрахунок. По-перше, для вишуканої провокації. Коли чоловіки намагалися підглядати за дамськими принадами, вони раптово помічали елемент власних штанів на жіночому тілі. Вигляд чоловічого атрибута на цій апетитній зоні викликав справжній шок і діяв як потужний еротичний стимулятор. А по-друге, виключно з побутової практичності, щоб не осоромитися перед натовпом під час витонченої посадки в гондолу. Але щойно ця гаряча новина про венеціанських чарівниць досягла інших куточків Європи, суспільство вибухнуло святим гнівом. Тканина на цьому священному місці миттєво отримала ярлик – реквізит повії. Жодна порядна дама не наважилася б надягти таке, адже її одразу затикали б пальцями. Здавалося б, ідея похована, аж поки на сцену не вийшла королівська особа, італійська принцеса Катерина Медичі, яка зійшла на французький престол.
Катерина обожнювала кінну їзду, але її нудило від тужливої жіночої посадки з обома ногами на один бік сідла. Королева прагнула гасати верхи на рівні з чоловіками – динамічно, агресивно й швидко. Ну і виникла проблема. Під час шаленого полювання вершниця легко могла втратити контроль над сукнею, і підступний вітер виставляв усі її королівські округлості на загальний огляд. Щоб врятувати свою аристократичну гідність від сорому, Катерина ухвалила радикальне рішення. Вона наказала пошити для себе та своїх фрейлін тісні шкіряні верхові панталони. Ефект при Паризькому дворі був подібний до вибуху бомби. Судді моралі заніміли від обурення. Французький письменник та історик Брантом із щирим жахом писав: вигляд королеви у шкіряних шортиках на коні здавався придворним куди аморальнішим та розпуснішим, ніж якби вона мчала лісом абсолютно голою. І чим вже закінчився цей сміливий бунт? Як тільки Катерина померла, її шкіряні верхові панталони миттєво відправили на смітник історії, а перелякані дами з полегшенням скинули суперечливий одяг і повернулися до знайомого, перевіреного віками та схваленого церквою провітрювання під спідницями. Йдемо далі, 19 століття і труси з діркою. На початку 19 століття в моду увійшли панталони. Це були довгі, льняні або бавовняні панталони до литок, оздоблені мереживом. Нарешті жінки отримали білизну? Ну, не зовсім. Цю розкіш дозволяли носити лише маленьким дівчаткам. Щойно юна леді дорослішала і в неї формувалися звабливі форми, панталони вимагалося негайно знімати. Доросла жінка в трусах вважалася прямою загрозою суспільній моралі. Проте жінки – істоти вигадливі, вони почали таємно пришивати ці панталони до свого одягу і, щоб відповідати вимогам гігієни та не роздягатися в туалеті, вигадали рішення, яке з сучасної точки зору звучить курйозно – труси з відкритим кроком. Це були дві окремі штанини, з'єднані між собою лише на талії за допомогою стрічки. Уся середина, від переду до самого заду, була повністю відкритою. Сьогодні це звучить як вишукана еротична білизна із секції для дорослих. У 19 столітті це був пік пуританського прагматизму. Жінка мала закриті ноги, але відкритий доступ до фізіологічних потреб. Але навіть і ці труси з діркою викликали гігантський суспільний спротив. Здавалося б, що може бути страшнішого за труси з відкритим кроком? Виявляється, чоловіча фантазія 19 століття. Подалі в нашу історію входять священники, лікарі, мастурбація, гістерія та страх перед звичайним шматком тканини. Чому ж релігійні фанатики та тогочасне суспільство з такою лютістю воювали проти будь-якої спроби прикрити жіночу інтимну зону? Перелік їхніх аргументів – це справжній трилер із найвищих полиць моралі та тогочасної науки. По-перше, паніка перед мастурбацією. У 19 столітті онанізм вважали страшною епідемією та найкоротшою дорогою до божевілля, туберкульозу й пекельного полум'я. Священники та моралісти з піною з рота доводили: якщо тканина торкатиметься жіночих принад, виникне небезпечне тертя. Тертя дарує тепло, тепло народжує збудження, а збудження веде до страшного гріха. Труси оголосили прямою дорогою до самозґвалтування та втрати духовної чистоти. Тому стратегічне місце вимагалося тримати виключно в холоді та під безперервним провітрюванням, аби згасити будь-яку пристрасть. По-друге, чоловіче домінування та символізм влади. Штанини історично вважалися бастіоном, де ховалося чоловіче господарство та вся його політична гідність. Вислів «хто в домі господар і носить штани» тоді мав суворо буквальний фізичний зміст. Якщо жінка сміла одягнути панталони зі штанинами, суспільство бачило в цьому зазіхання на чоловічу позицію, статус і владу. По-третє, лікарська псевдонаука. Лікарі 19 століття висували дуже продвинуті теорії. Вони стверджували, що жіноча матка є органом холодним і вологим, який потребує постійної циркуляції повітря. Закриття її в бавовняних шортах нібито мало призвести до перегріву вен, безпліддя, гниття тканин і, а вже ж, до гістерії. Лікарі попереджали, що жінки, які носять труси, народжуватимуть слабких і хворобливих дітей.
Ситуація була патовою. З одного боку гігієна та розвиток міст вимагали кращого захисту тіла, з іншого релігійний та медичний тиск робив з трусів знаряддя сатани і, прости Господи, пекло під спідницею. Ну і як же ж, як все це змінилось? Хто відвоював ці нещасні жіночі труси? Розказую. Ви могли б подумати, що це був великий медичний прорив, палка мова феміністки чи сміливий указ коронованої особи. А от і ні. Головним революціонером, який за один день розтрощив запеклий опір церкви, лікарів та цілого патріархального світу з його непохитною гідністю, виявився звичайний двоколісний велосипед. У 1880-х роках на вулицях з'являється безпечний велосипед із двома одинаковими колесами та ланцюговим приводом. Світ миттєво збожеволів від цього винаходу. Для жінок він став чимось значно більшим, ніж просто зручний транспорт. Це був перший у історії справжній символ особистої незалежності. Уперше дама могла сама, без супроводу дуеньї чи пильного ока чоловіка, сісти і вільно рванути до сусіднього міста. Це була абсолютна свобода. Але тут виникла катастрофічна, суто фізична проблема. Спробуйте навмостити своє м'яке місце на сідло і динамічно крутити педалі у важкій багатошаровій спідниці, під якою на вашій апетитній зоні повністю нічого немає. Щойно підступний зустрічний вітер підхоплював важкі тканини велосипедисток, перед очима шокованого натовпу виринала не лише оголена п'ята точка, а й геть незахищені стегна. Гірше того, довгі спідниці постійно заплутувалися у спицях та ланцюгу, спричиняючи видовищні аварії, а тверде шкіряне сідло нещадно натирало ніжну незахищену шкіру. Жінки опинилися перед суворим вибором – відмовитися від жаданої свободи або негайно провести радикальну реформу власного гардеробу. І тоді на арену виходить Амелія Блумер, журналістка, видавчиня та одна з найсміливіших жінок свого часу. Її історія настільки цікава, що заслуговує на окреме відео. Ставте лайк, якщо хочете дізнатися, ким вона була і чому її ім'я назавжди залишилося в історії жіночого одягу. І так, ця чудова пані запропонувала революційний комплект – широкі спідниці-штани, а під них щільні закриті труси. Ця інновація не лише захищала стратегічну зону від сорому під час підступних поривів вітру, а й рятувала від болісного тертя об тверде сідло. І знову суспільство вибухнуло первісною люттю. Преса збожеволіла, священники з амвонів таврували велосипедисток як безсоромниць на двох колесах, а обурені чоловіки, бережучи своє чоловіче достоїнство та статус від краху, кидали в жінок камінням. Газети друкували сатиричні карикатури з заплаканими чоловіками, чиї дружини втекли на велосипедах у панталонах. Але зупинити цей шалений рух було вже неможливо. Жінки просто відмовилися злазити з велосипедів. Прагнення до свободи пересування виявилося значно сильнішим за вікові релігійні страхи та медичні казки. Звичайний двохколісний транспорт змусив патріархальний світ капітулювати та визнати очевидне. Жінка має дві ноги, і вона має повне право носити між ними білизну. Але на цьому революція не закінчилася. Коли на межі століть табу нарешті тріснуло, еволюція білизни набрала шаленого темпу. Перша світова війна остаточно поховала еру важких корсетів. Жінки пішли працювати на фабрики, де потрібна була зручність, а метал із корсетних каркасів масово вилучали на військові потреби. Лише в США відмова жінок від корсетів заощадила стільки сталі, що її вистачило на будівництво 2 військових крейсерів. У 1920-х роках епоха джазу та бунтарки-флепери підняли сукні до колін. Стара довга білизна почала визирати з-під одягу, тому її довелося різко вкоротити. Так з'явилися легкі шортики-кнікерси. А далі почалася масштабна технологічна революція та ера мініатюризації. Винахід нейлону у 1930-х зробив білизну еластичною, гладенькою та доступною кожній жінці. У 1940-х та 50-х роках з'являється бікіні. До речі, назва походить від назви острова Бікіні, де США випробовували атомну бомбу. Погодьтесь, дуже вибухова назва. У 1970-х дизайнер Руді Гейнрайх створює перші стринги, які з практичного аксесуара швидко перетворилися на глобальний феномен поп-культури.
Ну і хто ж насправді керує під спідницею? Історія трусів показує щось значно глибше, ніж просто еволюцію моди. Вона показує, як людське тіло, і особливо жіноче, протягом століть слугувало полем політичної, релігійної та суспільної битви. Заборона носити труси, а згодом вимоги їх носити, спиралися на одну й ту саму мотивацію – бажання контролювати жіночу сексуальність, мобільність і свободу. А наприкінці виявилося, що про те, що міститься під спідницею, не повинен вирішувати ні священник, ні лікар, ні король. Це вирішив звичайний велосипедний ланцюг і право жінки їхати туди, куди вона сама забажає. Щиро дякую вам за перегляд цього випуску до самого кінця. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Деталька та пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. До зустрічі в наступному відео!